Вітаю, це п'ятий канал Львів і Вікторія Сотник. Інновації в освіті. Як зробити освіту цікавою, як привнести у неї інтерактивність. Ми сьогодні про це будемо говорити із нашою гостею, яка, власне, і займається цим. Розкаже нам, чи цікаво це вчителям і дітям. Це Наталія Табачень, керівниця інноваційного освітнього проєкту. Вітаю вас. Добрий день. Отже, Наталія, мова йде про інтерактивні дошки. Що це таке? Розкажіть і, власне, як вони допомагають в освіті сприймати дітям інформацію по-іншому. Це навіть не дошки, це інтерактивні панелі. Бо дошки – це було таке проміжне покоління, яке це виглядало як проектор, дошка, вона фокусується і можна щось робити. Панелі – це вже єдиний прилад. Це як великий планшет. Так, це наче великий планшет і з програмним забезпеченням, своїм комп'ютером. Тобто він мобільний, його можна будь-де поставити, важливо мати розетку і все. Інтернет можна по Wi-Fi, можна включити. І бажання. Так, ну і бажання, звичайно, освоїти. Зараз ми пропонуємо подивитись глядачам, хто ще не знає, що таке інтерактивні панелі, як вони виглядають, як вони працюють. Давайте подивимось. Дуже цікаво виглядає, і мене вражає те, що це розроблено в Україні, у Львові, так? Ви розробили цю дошку, і зараз вона є у кожній львівській школі. Така інтерактивна панель знаходиться практично в кожній школі Львова, навіть декілька є, тому що управління міське наше закупило в кожну школу декілька. В когось більше, в когось менше, все залежить від того, в яких ще конкурсах додаткових приймають школи, наскільки вони активно використовують. Це все, звичайно, враховується управлінням і розподіляється по різноманітних школах. Наскільки я знаю, не всі вчителі готові до інновацій. Mm-hmm. І наскільки можна відслідкувати, як ці панелі використовують активно? Наскільки активно їх вчителі використовують у процесі навчання? Оскільки ми компанія, ми знаємо, що будь-яке обладнання будь-які інновації, вони не будуть використовуватися, якщо вчителів, по-перше, не навчити і не дати технічну підтримку. Тому в нас є навчання, і ми вважаємо, що без того, щоб навчити вчителя, спершу користуватись, а потім прослідкувати, чи він цим користується, чи все-таки вона стоїть в директора в кабінеті, чи може дітям на уроках і що уроку, тому що є, звичайно, що на одну школу, дві-три панелі, це є достатньо мало. Але є приклади хороших шкіл, які мають журнал і записують. Тобто, на певних уроках треба більше дітям візуалізації показати. Тобто, це біологія, та історія, фізика. Такі, що діти не можуть з книжки прочитавши зрозуміти. А є уроки, наприклад, українська мова, можливо, трошки менше треба використовувати. Тому, оскільки ця панель, вона є мобільна, на колесиках, або діти в старших класах, вони міняються класами. Часто деякі школи мають журнал, і записують. Значить, такий-то урок ці проводять з інтерактивною панелю. І для того, щоб пропорційно всі вчителі мали можливість використовувати. Які можливості цієї панелі? Ми бачили, там можна в 3D, наприклад, подивитися, якщо це там була, по-моєму, ДНК людська. Які ще можливості, окрім того, що це можна, власне, подивитися, як це виглядає, як працює панель? Оскільки це інтерактивна панель, на ній можна, саме просте – це, звичайно, писати, створювати власні презентації, як і на комп'ютері. Це може бути будь-яка програма безкоштовна, яку можна закачати, оскільки це комп'ютер, і викладач може використовувати. А крім того, ми пропонуємо цю програму «Мозабук», яка входить в панелі зразу ж. Це освітня програма, вона має гриф Міністерства освіти. Тобто там весь контент не просто як в Ютубі, ви не завжди знаєте, чи це освітня, критично треба.
треба ставитися до всієї інформації, яка зараз існує. Та? А це саме освітня, яка, ну, яка створена для шкіл. Тобто весь контент, всі 3D-моделі, їх більше є 1300 на різні предмети, відео, фото, тести, інструменти додаткові, це навіть ігри там є для початкової школи, ті самі шахи, математика. Тобто це для того, щоб включити в дітей, щоб їм стало цікаво навчатися і зрозуміло для їхнього покоління. І ну, для старших класів, оскільки це біологія, генетика, наприклад, достатньо складно зрозуміти, що це таке ДНК, як то воно виглядає. Тому в такому форматі 3D, де дитина може підійти, покрутити, може зрозуміти, відключити якісь там зв'язки, включити, або походити по якихось там історичних місцях. Ну, для мене, наприклад, як вже для дорослої людини, самі дуже приємно це. І всі діти мають велике захоплення. Тут єдиний момент вчителям приділити увагу, повчитися, оскільки є безкоштовні вебінари, і цим займається і управління освіти, і ми як компанія надаємо можливість безкоштовно вчитись, видаємо сертифікат, і ну, вчителі можуть декілька разів пробувати вчитися, ніхто не обмежує. Але, звичайно, це бажання. Це зрозуміло, що дітям вони, напевно, просто в заході, тому що, ну, по-перше, вже покоління в нас таке, яке не може без гаджетів себе уявити, і їм ближче, напевно, і навчатись на такому великому гаджеті. А вчителі, наскільки вони активно долучаються, от мають бажання вчитися, і які можливості перед ними відкриваються? Ну, спершу вчителям насправді стає простіше. Оскільки, освоївши нові технології, вони спрямовані на те, щоб покращити, полегшити їм роботу. Та? Ну, та, на першу треба підготуватись, тобто зрозуміти, що в програмі є, який контент, можливо, щось своє додаткове. В програму можна ззовні, ну, будь-які презентації, які вчитель вже мав готові, та? Він може загрузити в цю програму і додати ще щось додаткове, якесь відео, чи, ну, в залежності викладача якого предмету. Та? Тобто підготувавши собі декілька уроків, він приходить в клас, в нього завжди є зацікавленість дітей, він завжди може, ну, активно підняти, зробити тести інтерактивні, підняти увагу, тобто не потрібно там всім кричати там, ну, в класі, щоб вони зосередились. Тому що це є інструмент, він завжди легкий для викладача у використанні. От минулого року ви робили такий конкурс для вчителів на найкращий урок. Чи щось вас вразило? І, можливо, якийсь вчитель розробив щось таке унікальне, що ви не продумували для цієї дошки? Ну, дійсно, кожен рік з'являється щось таке цікаве, що ми, ну, часто це діти ініціюють. Вчителі, вони молодці, вони вчаться так, як ми їх вчимо, але ми інколи самі не знаємо можливостей програми, тому що цю програму вже роблять 10 років, вона достатньо об'ємна, там дуже багато функцій, а діти деколи, вони по-нестандартному дивляться, і в них там все літає, все, ну, це дуже красиво. Це конкурс якраз про те, що команда дітей разом з ментором, вчителем може освоїти якусь таку цікаву тему, яка може бути в шкільній програмі, але ви, ну, висвітлити її таким чином, щоб їй було просто цікаво людям дивитись. По-своєму. По-своєму, да. І цього року була дуже гарний приклад. Одна з вчителів з Долбунова, пані Наталія, вона мала дві команди, в них навіть не було інтерактивної дошки, в них програма була лише місяць, тобто ми давали безкоштовно на місяць тим, хто приймав участь, і вона встигла підготувати дві команди, вони зайняли друге-третє місце, враховуючи, що в конкурсі було 90 команд. Ну, чим здивували? Да, ну, дуже нас здивували, тому що часто люди мають вже там, вже дехто має 2 роки цю програму, і їм важче. Які але це предмети це від були? Бажання. Предмети, до речі, це перше місце в нас українська мова була. Дуже, дуже цікаво. Діти підійшли до, там вони якусь таку тему досить складну розказували, і це з української мови. Хоча нам теж говорять українська мова, ну це панель не підійде. Але наше бачення, що це від бажання вчителя, як він хоче подати інформацію і зацікавити дітей в цій інформації. Які ще предмети? Ну,
крім української мови, так. Практично всі, англійська, біологія, була в нас, по-моєму, іспанська чи якась мова, що ми не могли, ми шукали перекладачів, бо не розуміли, що діти говорять. Ну, тобто, у нас дуже гарні приклади і по конкурсу, які приймають участь, і по зацікавленню самих вчителів. Вчителі, насправді, зараз дуже активні стали, вони готові до нових, ну, до саме інновацій в шкільній освіті, якщо їм, ну, звичайно, дають таку можливість, тому що ми розуміємо, є приватні школи, це дуже маленький відсоток в Україні, і це, як правило, великі міста, а все, що стосується маленьких містечок, в них, ну, гірше забезпечення. Хоча бувають різні приклади, де це от саме самоврядування та децентралізація привела до того, що оскільки в містечках з'являються кошти, вони собі в своєму містечку закупляють і працюють, і вчителі вивчають програми. Ну, є дуже-дуже гарні приклади. Безпосередньо ми, ну, я зараз не можу так згадати, я пам'ятаю, в Луцькій області в нас була така закупівля, на все містечко таке. Кожна школа по одній панелі. Дуже молодці. Я знаю, ви зараз готуєтесь до важливої події. Так? Так. Це в січні ви поїдете так. у Лас-Вегас на виставку CES 2020. Розкажіть, що це за виставка і чому так важливо туди поїхати, представити саме Львів? Так. Ну, насправді, ми щасливі, що ми прийняли участь в відборі, оскільки туди їдуть 6 стартапів, команд. Ну, це не завжди всі мають вже готовий продукт, інколи це можуть бути прототипи, та, які шукають собі партнерів. І ми ввійшли в 6 таких компаній, які відібрали міжнародні і українські експерти для того, щоб ми саме представили Україну на виставці. Це міжнародна виставка, яка дуже велика. Технологічних новинок відбувається в Лас-Вегасі. Розміром вона, наприклад, як 35 футбольних полів. Там 200 тисяч відвідувачів. Вона дуже велика. Один раз в рік так відбувається. Туди з'їжджаються зі всіх країн і саме представляють, ну, свої проекти, та, якісь цікаві. Самостійно поїхати це, ну, достатньо дорого. Тому от зараз Україна започаткувала, що відбирає такі перспективні команди, які мають можливість представити, показати свої проекти і, можливо, знайти інвесторів, знайти, ну, ринки, на яких вони будуть працювати. Ми їдемо туди не з інтерактивною, не з проектом інтерактивних панелей, а саме в нас є ще набір для фізики. Фізики – це електрика і магнетизм лабораторні. Та, це цілий набір, який вже, до речі, по-моєму, в нас вже декілька шкіл мають, але ми ще, якби в нас йде перше виробництво, в нас є лінія у Львові, тобто це вже взагалі суто наше виробництво, ми маємо патент на, там є таке магнітне з'єднання спеціальне, це повністю наша розробка. І, ну, саме от з тим набором ми їдемо на цю виставку заради того, щоб знайти партнерів для цілого світу, тому що цей проект не передбачає лише роботу в Україні, та, тому що фізику вчать скрізь у світі. Та, і це така дуже гарна ніша. Ми вивчали ринок. На ринку є або достатньо дорогі набори, які, ну, звичайно, дозволяють собі школи закупляти, але вони достатньо складні, дорогі, не завжди вчителі можуть освоїти використання. Тому ми зробили такий, якби, середній варіант, не дешевого, яке є, і воно не технологічне, не мають якихось вимірювальних приладів, а в нас створені свої вимірювальні прилади, і воно буде на ринку таке, якби, середня ніша займати. Не саме дешеве і не саме дороге, заради того, щоб воно з'явилось в нас на ринку, ну, і ми будемо освоювати інші, звичайно. Ну, ви в освіті, ну, я бажаю, перше, успіху вам. Дякую, так? Дякую. По-друге, ви в освіті вже займаєтесь освітою, ну, близько 6 років. У вас ще є цікавий проект для дітей, мультики інтерактивні. Ви зацікавилися, так розумію, коли стали мамою і стикнулися з нашими реаліями освітніми. От що вам не подобається як мамі, що змінилося вже і що от потребує змін, як ви це бачите?
Так, почало все з того, що ну, оскільки в мене два хлопці зразу з'явилися, і ми почали досліджувати, куди ж їм іти вчитися, з чим вони будуть вчитись. Тобто саме початковий момент, і це все почалося з першого проєкту, коли ми робили інтерактивні ігри, мультики та для таких самих найменших. А потім, коли вже був період, нам треба йти в школу, і ми зрозуміли, що ну, дуже мало куди йти і по якій програмі вони будуть вчитися. Ну, що вас не влаштовувало в програмах? Ну, дуже мало дають можливості дітям обирати, ну, тобто бути креативними, бути, розвиватися в тому, в тій швидкості, яка для них є характерна. Тому що в мене є двоє дітей, і я зразу бачу, що хтось може ну, більш математичні якісь напрямок здібності. Освоювати здібності. Один з моїх хлопців більш такий гуманітарій. Та? І мені хочеться, щоб вони та двоє вчилися, але в кожного свій напрямок. Та, хочеться, ну, і зараз так і є, згідно нової української школи, більше емоційності від вчителя, щоб він приділяв увагу, хоча б там розумів, як, і наскільки ця дитина і бачив її прогрес, а не порівнював з іншими дітками, як то колись було. Всі мають вчитись на 5, для чого це 5, ніхто не знав. Ну, зараз ви спілкуєтесь з вчителями в силу своєї професії, чи ви бачите зміни, помічаєте, що змінилося після того, як власне нова українська школа запрацювала? Дуже, ну, я вважаю, дуже багато змін відбулося. Вчителі вчаться, вони проходять дуже багато курсів, це стимулюється так само державою, згідно цього проєкту. Крім того, є започатковано ряд премій, наприклад, Global Teacher Prize, де вчителі також беруть участь, і ми, до речі, були суддями цього року, і теж давали подарунок одна з шкіл, ми подарували інтерактивну панель, яка поїхала в... не Мелітополь, ой, забула. Мелітополь, здається, так. Мелітополь, здається, так. Тобто, вчителі достатньо активні стали, вони хочуть вчитися, ну, до речі, хочуть інновації. Якщо згадувати, ви згадали цей конкурс, за якими критеріями обирають найкращого вчителя? Це відгуки дітей, це професійні якісь відгуки, це підхід до викладання, що основне? Там дуже багато характеристик. Спершу всі подають свої анкети, і цього року їх було надзвичайно там багато. Потім вибирають з них 50 лише, і вже 50 оцінювали, ну, тобто це величезні анкети, там було щось 6 запитань різноманітних, і такі ніби як есе на кожне питання, і треба було визначити, наскільки ця людина, ну, цей вчитель вносить якісь новації в саме викладання. Це не обов'язково мають бути технології, за допомогою якими він працює, а це обов'язково має бути щось таке, що змінює середовище. Свій підхід. Так, свій підхід, що впливає саме на, ну, на весь клас, а може і на всю школу, і на весь регіон, де він працює. Тобто це такий саме підхід до навчання. Це багато були, звичайно, з використанням різноманітних технологічних засобів, та? Тому що крім панелей зараз є і 3D-принтери, і всякі різноманітні програмки, за допомогою яких вчителі намагаються, ну, дітей більше включити, більше пояснити їм, дати їм матеріал цікавий. Тому що діти зараз, ну, вони це покоління Ютуба, блогерів, вони хочуть такого іншого підходу. Але їх потрібно навчити користуватися цим Ютубом, і так. Це ж не все погане. Там є багато інформації, яку можна використовувати, але якщо не вчити, де шукати цю інформацію, просто уникати, як деякі батьки уникають взагалі. От гаджети – це зло, і ми не даємо. Це теж неправильно. Ну, так, тому що, дивіться, треба дуже розділяти гаджети у використанні. Просто дитина там броузить, що собі шукає, що хоче, дивиться мультики, не знаю, будь-які Ютуб якісь. Чи це використання в навчальних моментах, та? Бо інколи часто запитують нас, а як ви ставитесь до того, що в школах використовують, ну, дозволяють дітям з телефонами. Я, наприклад, проти телефонів в просто, щоб діти приходили з ними і там на кожній перерві, замість того, щоб грати в футбол, щоб бігати, спілкуватися, там, вітати з ним народженням один одного. Ну, ну, неважливо, це соціальне життя їхнє, щоб вони сиділи і там собі дивилися YouTube якийсь канал якогось там блогера для них актуального. Але у випадку
Наприклад, коли вчитель може там на всіх дітей, ну там показуючи на навіть якщо дошки немає на проекторі чи на чомусь, всім дітям дати якийсь контент, або дати якісь тести цікаві, або ну розказати, що дивитися для того, щоб зробити потім якесь есе написати, щоб їм стало цікаво, щоб включити в їх. Для того, звичайно, потрібно. Просто треба, ну тут ми вчимось, тут ми використовуємо гаджети, і тим самим. Люди дорослі самі себе вчать, оскільки я теж собі ставлю таймер, скільки часу я в день використовую соціальні мережі, так само, як і своїм дітям, на те, скільки часу вони просто розважаються. Тому що розважальний контент, ну всі нам хочеться інколи. Це, знаєте, це приборкання інновацій і гаджетів. Там, там. Дякую вам. Це була Наталія Табачин, керівник інноваційного освітнього проєкту. Ми сьогодні говорили про те, як дійсно приборкати гаджети і використовувати їх на користь, тому що дійсно вони як і дають дуже багато корисної інформації і корисних можливостей для дитини, так і, звісно, якщо їх надмірно і не підконтрольно батькам або дорослим, це може і нашкодити. От цікавтесь, чи є в вашій школі, де навчаються ваші діти, інтерактивна дошка, інтерактивна панель, і цікавтеся, як її використовує вчитель. Дякую, це була Вікторія Сотник, 5 канал Львів. Гарного вечора!